тимчасово. Вчора бригадою СКП «Комунальник» було здійснено асфальтування часткове для того, щоб мешканці комфортно було сходити з автобуса, заходити в автобус. Ми підсипали щебеневою сумішю, тому тимчасово ми такий захід зробили, але це тимчасово. Ми сподіваємося, що в наступному році все ж таки відновиться програма великого будівництва. Наша дорога Н-01 і тротуари, і зупинки в тому числі будуть реконструйовані. Тому тимчасово на зиму ми провели такий захід, але наголошую, що це тимчасовий захід.